36 учасників змагалися на Південному Бузі Хмельницькому у спортивній риболовлі. Учасник Михайло, чемпіон України зі спортивної риболовлі, розповідає, приїхав у Хмельницький з Донеччини, давно не рибалив, востаннє змагався в 21-му році на Кубку України. Кубок України в Херсонській області. 5 кілограм я піймав. І був в турі 6-й. За правилами змагань, усю рибу після зважування учасники випускали в річку. Її слід було зберегти живою до завершення риболовлі. Михайло каже, такі правила саме для нього. Я все випускаю. Я по гороскопу риба, ну не можна риби. Рибі кушати рибу. Наймолодший учасник змагань, 9-річний хмельничанин Архіп, після години змагань показує улов 4 дрібні бички. Архіп їх називає тузіками та каже, як часто рибалить. Кожного дня. Затятим рибалкою називає себе учасник Олександр з Хмельницького. Каже, що ловить. Бичок, плотва, окунь. Та на що? Опариш, черв'як. Змагаються рибалки в трьох розділах за видом рибальських снастей – спінінг, фідер та поплавок. Голова клубу рибалок України UA Fishing Club Ярослав Бойко розповідає про вимоги до учасників. Якщо це фідеріст, це використання не більш двох вудок і двох крючків на вудки. Якщо це спінінгіст, це ловля з берега без заходу і ловля тільки на плотні монтажі. За його словами, влаштовували змагання спільно кілька організацій – державних та громадських, в тому числі клуб рибалок Донеччини. Ярослав каже, в його рідному Краматорську було 7 тисяч рибалок. Змагання влаштовували часто, тепер вирішили відновити практику у Хмельницькому. А переможцями у трьох розділах програми змагань стали Михайло Подольський з Краматорська та хмельничани Олександр Довгань і Віталій Літвіченко. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.